Добрий вечір. В ефірі програми «Про тиждень». Сьогодні у нас у студії буде два гостя. Спочатку Володимир Суханов, директор комунального підприємства «Южтранс». Потім у другій половині програми до нас ми змінимо гостей. У нас з'явиться Микола Петриков, директор комунального підприємства «Водопостачання та каналізація». Гості зможуть відповісти не лише на моє і на ваші питання у форматі нашого сайту tvmi.com. Ви можете поставити запитання і набравши наш номер телефону 215-71, проте номер телефону відкрию у другій половині програми. Добрий вечір. Добрий вечір. Володимир Миколаївич, ну, дуже активно сьогодні обговорюється тема сміття. Дуже вона активно обговорюється не лише в рамках міста, але й у рамках країни. Буквально напередодні міських толок була така ініційована акція. Хочуть наші активісти розмістити додаткові баки для збору сміття. Що вам про це відомо? Чи зверталися вони саме до вас, чи лише розмістили це поки що в соціальних мережах? Ну, саме до мене не зверталися, але така, як би, розмова була. Ну, розмістити мусорні баки в місті, їх є, як би, стояти на площі. Якщо встановлювати їх дополнительно, то це, як би, я не бачу, як би, смисла ще більше встановити їх. Їх поки що, як би, в нашому місті, який встановлений мусорний контейнер, вистачає для вивозу мусора. То есть у всех как бы таких массовых местах они стоят. Ну, там мова йшла про розміщення саме у так званих шашличних місцях. Це було пов'язано із початком толок. Люди пройшлися по території, яка забруднена, я думаю, що ви чудово типа знаєте. На Майовку, так? Да? Так, так. Ну, типу на Новобілярська встановити, да, контейнера. Ну, там була навіть ціла схема. Чи знайомили вас з нею? Чи ну, схему я не бачив, але, як говориться, ми в прошлом году мы устанавливали на Белярской несколько контейнеров ставили. То есть надо будет, мы поставим, самое главное, чтобы их не повредили. Такие выпадки бывают? Бывают, да, конечно. Ну, вот поджечь, как говорится, или угнать его, где-то покататься на нем. То есть. Потому что, понимаете, как бы поставить это одно, а они у нас числятся на балансе, и как бы за недостачу потом приходится отвечать предприятию, директору. Потому, как бы говорится, поставить не проблема, а проблема, как бы, чтобы по-человечески это все было отношение. Ну, для того, аби це зробити, вам необхідна якась заява, необхідна якась ініціатива, як це можна практично реалізувати? Адже, ну, квітень обычно залишився до періоду такого активного. Ну, в прошлому году Євген Ніколаївич Ігнатовський нам давало розпорядження, і ми как бы встановлювали мусорні баки, де масово було нахождення людей. І потім їх вивозили. А у вас є, тобто, я так розумію, у вас є додаткові контейнери, чи це ви переміщуєте ті, які сьогодні вже є? Ні, у нас є контейнери, как бы не в большом количестве, но на такі праздничные дні, как говорится, выходные или вот, то мы можем поставить. Сортування сміття, тема, яку також підіймають у нас у Южному вже не перший рік, і не перший рік ми обговорюємо її у студії. Я знаю, що вже і петиція існує. Ось, що можете ви про це розповісти, про сортування сміття? Ну, смотрите, сортировка мусора, да, ну, якщо ставити контейнера, которых отдельно розлаживать мусор, то надо закрывать мусорные стволы в доме, да? То есть мусорный ствол закрывать, контейнера различного мусора ставить во дворах, на площадках, делать площадки, они должны быть закрытые, освещенные. Для чего закрытые? Чтобы туда дети не заходили, животные не заходили, вот этот весь мусор не. Поэтому оно должно быть огражденное, освещенное, вот, и раздельное, естественно. То есть человек должен
я так понимаю, выходя из дому, там взять три кулечка, да, то есть в одном там бумага, будем говорить, в втором пластик и в третьем общие отходы, и также его в каждый контейнер это все выбросить. Потом это все надо собрать, то есть надо машину для того, чтобы убрать бумагу, а ее потом надо еще купить пресса, ее надо прессовать, это надо опять помещение. И все остальное. То есть, ну, в первую очередь, я думаю, что в нашем городок, говорится, маленький, 33 тысячи населения, я думаю, что затраты будут больше составлять, чем... Если большой город, вот Одесса, больше миллиона, и, как говорится, там стоят общие контейнера, хотя там и мусорных стволов нема, но там, как говорится, все бросается в общий контейнер, да? Раздельных контейнеров нету. Единственное, что можно, это, как бы говорится, более удобно сейчас, это ставят мусоросортировочные станции на полигонах захоронения твердых бытовых отходов. Там можно это производить, как говорится, сортировку, потому что просто как бы так где-то поставить, установить сортировку, как говорится, тоже имеются дополнительные свои нюансы. То есть его надо высыпать этот мусор, для того, чтобы мы высыпаем, понимаем, что летом много жидкости, потому что овощи, фрукты идут. Потому эта жидкость, и она куда пойдет? В почву. Этого, как говорится, делать нельзя. Потому мусоросортировочные станции сейчас как бы максимально это ставить на полигонах для захоронения твердых бытовых отходов. А ось куди вивозиться наше сміття, да. І там є така сортувальна станція? Ні, там, к сожалению, нету сортировочної станції. А де найближча сортувальна станція відносно Южного? В Одесі теж нету на полігоні для захоронення. Тобто це так не близький світ, я так розумію. Я думаю, что да. В округе как бы нас нет. В Николаеве мы когда-то тоже было время, когда полигон Дуфиновки был закрыт, мы туда возили, там тоже не было. Сейчас я не знаю, как бы, но тогда тоже не было сортировочной станции. Тобто таким чином я розумію, що варіанта взагалі не існує, як южницям екологічно позбуватися від сміття. Чи це занадто дорого вивозити його на ось ці полігони, якщо не сортувати його в нас? Наскільки транспортні затрати вони серйозні? Ну, смотрите, вивозити треба що так мусор, що так. Да? Угу. Що, допустим, от приїхав, три контейнери забрав з мусором, либо контейнер того, контейнер того, контейнер того. Все одно платить за це все треба. Да? Тобто, как говорится, мы можем, что как бы вот должен быть дешевле тариф. Ну, тариф дешевле сильно не может быть. Почему? Затраты, как говорится, уменьшатся, если где-то сортировка будет стоять посередине между полигоном. Вот мы сейчас возим на расстояние, да, почти 100 километров круг. То есть 41 километр в одну сторону мы ездим сейчас. То есть если на промежутке 20 километров ставить, то, как бы говорится, 20 километров у нас есть экономия, да, но надо будет содержать сортировочную станцию. Там надо электроэнергия, вода, люди. Потому, как говорится, я думаю, не знаю, мы досконально это все не просчитывали, но я думаю, что тариф меньше точно не будет. Ну, до вас же зверталися з такими пропозиціями, ви їм відмовляєте, ви з ними співпрацюєте. Ну, ще знаєш, у нас в Южному є досить активна група людей, які цікавляться цим питанням. Ну, я же говорю, що очень, как говорится, не за того, что мы не хотим, а реально сложно, потому что, ну, я не вижу здесь большой разницы от того, что мы сейчас вывозим, и от того, что будет сортировка. Если комплекс ставить сортировочный, это одно, а когда вот, ну, люди, опять-таки, его поставить, это надо тоже специальное место, его надо привести в соответствие всех норм. А если вот так вот ставить контейнера, ну, бросать, я не вижу здесь.
Большої розниці. Фактично, це сміття з різних контейнерів потрапить на одне сміттєкладовище, так, я розумію? Ну, ні, чому? Ну, якщо окремо ставити контейнери, от, допустим, там, для бумаги, да, то це окремо буде бумага, буде присилатися, буде здаватися. У нас дійсно існує, вони працюють от, поблизу десь. Наскільки це реально територіально? Чи взагалі можна розпрощатися з цим бажанням? З контейнерами, розстановка контейнерів. Я думаю, так, що це очень-очень-очень щепетильне діло. Ну, це великі затрати. Я ж говорю, для того, їх же не просто позвали. Смотрите, у нас мусороствалы закрыть надо раз, да? Ну, мусорокамеры закрыть вот тоже, так? Угу. Сделать площадки. У нас, как говорится, дворы, у нас город не разбросанный, да, как говорится, дом здесь, там через 3 километра следующий, все сбито очень. Дворы маленькие, практически во дворах проблема мусоровозу проехать. А в этом дворе еще надо найти площадку. Ну, площадку надо найти не метр на метр, а надо ставить, допустим, во дворе сколько подъездов, сколько контейнеров. Вот есть, допустим, дом 8 подъездов, вот туда надо ставить хотя бы 8 контейнеров. Угу. Понимаете? То есть, ну, опять-таки, выделение места, изготовление площадки, угу, то, что я говорил, ограждение, освещение, то есть всем нормам законодательным. Поэтому пока это все придем, когда мы соберем его. Угу. К этому всему. Угу. Ну, понимаете, это первое. Второе, как бы говорится, ну, отдельно, вот машину. Хорошо, поставили мы контейнера, собрали два контейнера сегодня бумаги. Вот машина должна приехать, забрать этих два контейнера, привезти их там на место определенное, которое должно быть, сделать надо либо склад какой-то, либо ангар. Почему? Потому что на улице не оставим, да, пошел дождь, пошел снег, грубо говоря, ветер, то есть все это должно быть под закрытым. Ее надо запаковать за 100, там, 200 килограмм или за тонны. Заказчик, если, допустим, кто будет забирать, он не приедет. То есть надо хотя бы фуру ему набить. Сколько мы будем здесь фуру набивать? Угу. Очень большое время. Угу. А может, ну, это как бы мое... Можливо, існує варіант хоча б часткового сортування, можливо, наприклад, пластик і інші відходи. Ну, хоча б частково, можливо, зменшити ці витрати і, ну, такий варіант. Ну, наприклад, той же пластик, якщо папер, він не так шкідливий все ж таки для довколишнього середовища, пластик, ну, це ще з шкільних таких років відома інформація. Чи такі варіанти можливо розглянути? Ну, чи можна, затрати однакові, ну, затрати будуть великі, да, і, ну, займатися, наверное, було б неплохо, це фірми, які вже мають все, мають свої преса, мають точку збиту, мають точку транспортировки і все остальное. Я думаю, що це було б більш правильніше, как бы, щоб займалися це підприємство, яке все, на все це має. Всі відповідні документи, ліцензії і все остальное. Ну, тобто в Южному такої перспективи немає. Ну, ми маємо якось так правді вічі дивитися або не дивитися, тому що щоразу виникають такі ідеї, такі, ну, активні дії, і наскільки вони в кінцевій своїй точці актуальні. Ось я чому вас довго так запитую на цю тему? Ні, я розумію, як говориться, к чому-то стремитися треба, да, рано чи пізно, з чого-то, що-то починати треба робити. Я просто говорю, що, ну, не большие, затратна робота. А який може бути перший крок? Я розумію, тут ви озвучили їх декілька, вони масштабні, вони залежать не від вашого підприємства, а в цілому від міста і від інших також служб і від самих южниців, але який крок перший може зробити, ну, наприклад, ваше підприємство? Именно, почему я, смотрите. Ну, я не знаю, вы специалист в сфере. Значит, смотрите, как говорится, такой процедурой, вот, допустим, сборка раздельного мусора может заниматься не только компания, которая занимается вывозом. Угу. Может любое предприятие, как бы говорится, заниматься. Ну, в нашем месте мы привязываемся все ж таки до, ну, так, да, до коммунальных предприятий. Не, ну я же говорю, у нас тоже может любое коммунальное предприятие заниматься этим видом деятельности. Не обязательно, что это должен заниматься сугубо Южтранс. Ну, у вас есть транспорт, у вас уже есть какие-то... Какой у нас транспорт? У нас тоже отдельного специального транспорта для доставки там бутылки, бумаги нету.
Ну, нас просто для, вывоз... принаймні для одного виду. Да, то есть мы, допустим, вывозом твердых бытовых отходов, мы, так, мы не, это не отделяем, да, то есть мы оставляем это, я имею в виду вторсырьем, то есть вот бутылку, как вы говорите, бумагу, то есть этим может заниматься любое предприятие, то есть любого предприятия, как и у нас, нету такой массовой техники, у нас тоже нету такого существенного специальной техники для доставки этого, у нас нету и боксов, и ангаров, у нас нету прессов, у нас, как и в любом предприятии, для этого тоже ничего нету. Потому что мы будем начинать, допустим, что другое предприятие, это не обязательно Южтранс. Мы, да, вывоз бытовых отходов твердых, да, у нас мусоровозы, мы специализированная техника, мы этим занимаемся и будем заниматься. То есть он будет в любом случае. А вторсырьем может заниматься любое предприятие. Понимаете? Что Южтранс, там, что водоканал, что Ютке, что МЖКЦ. Какая разница? У нас буде сьогодні Микола Петриков, я не знаю, він вже навіть є у студії, я думаю, він трошки буде проти. Але не, ну, це... буде нам конкуренцію создавати. Ага. Не, ну можна, ну, як говориться, я же говорю, треба об'єми, маленькі об'єми, розумієте? Ну і перше, друге, як говориться, нам для того, щоб нам робити це роздільний мусор, нам треба спочатку вообще-то научиться его собирать, да, как говорится, и оплачивать эту процедуру. Вот у нас на сегодняшний день многие есть предприниматели, которые, как говорится, вообще не знают, что такое заплатить за услугу вывоз твердых бытовых отходов. Проблема эта достаточно актуальна. Мы с вами встречались на несколько лет, тому говорили. И каждый раз мы к этому возвращаемся, да, как говорится, что есть и, как говорится, и рестораны, и там и бары, и аптеки, и магазины, которые, как говорится, много, на протяжении многих лет как не заключали договор, так на сегодняшний день его и не имеют этот договор. Поэтому я думаю, что для того, чтобы заниматься этим, надо сначала, как говорится, мы должны поймать, если мы хотим все это вместе, этого приложить усилия. То есть мы должны сначала, как говорится, организовать, вообще понимать, что каждый человек должен за свою услугу платить. Да? То есть если он сейчас не платит, то он и тогда за нее не будет платить. Сколько таких предприятий у нас? Вместе переходим до іншої. Ну, есть больше 20. Ця статистика, вона, це кожного року маєте заключати договір, я так розумію. Вона статистика з року в рік да, змінюється? Ми делаємо, практично люди, ті, що заключають договір, вони практично з года в год заключають, а ті, що не заключають, так і не заключають. Вплинути на них можете ви, чи це інші служби, там, з благоустрою? Ми працюємо, чи... ні, ну ми, як говориться, віддільна служба, або благоустрою, або віддільна служба Южтрансу, ні, ми працюємо, як би, совмісно ходимо, роботу ведемо, і інспекція по благоустрою, і Южтранс, як говориться, совмісними усиллями ходимо. А оштрафувати їх якось можна? Адже ми розуміємо, що сміття в них в будь-якому разі є. Вони його таким чином збувають чи в інші контейнери, до інших підприємців, або, да, можливо, мешканців під'їзди, міста, да. Міста. Так. Якось можна вплинути на них адміністративно? Чи це, ну, не можна, спіймали, я думаю, не, що, да, не ті затрати, в общем, там штраф, грубо говоря, я не знаю, штраф і не вникав, якщо він там стоїть 600 гривень штраф, то йому заплатив 600 гривень і пішов собі далі. В такому ж направленні працювати. Тобто, ну, це, як говориться, не є правильно. А заключити договір з компанією Южтранс на рік, наскільки це вартісно? 600 гривень – це легко, ви говорите, сплатити адміністративний штраф. Ні, договір не стоїть у нас нічого. Договор безплатний. За договор плата не береться. Договор – це безплатний. Тобто вони просто мають послугу користуватися і як сплачувати? Вони повинні платити не за договор, вони повинні оплачувати услугу. Ну, я це маю на увазі. Так, тобто по факту вивезених твердих бытових відходів. Як у южниців справи із договірною частиною і так, із боргами? Ну, в принципі, як би хотілося б краще намного, ну, довги є, так. Да. Керівники комунальних підприємств так з цього починають. Ну, у нас на 1 января 2017 року було 552 тисячі долг. Це жителів міста Южного перед Южтрансом. На 1 марта 643 тисячі.
Ну, це досить суттєва сума, враховуючи, наприклад, там, для Юткен, можливо, ні. Для вашого підприємства з вашим тарифом це досить значна сума. За який час вона накопичилася? Ну, смотрите, если брать ее, это где-то полтора месяца, как говорится, получается долг. То есть сумма очень большая, если в Ютке, допустим, там миллионы, ну, у него как бы там полмесяца, грубо говоря, да, большие, а у нас, как говорится, маленькие тарифы, но сумма очень большая. Потому что если разложить, я же говорю, у них там полмесяца это миллионы, а у нас за полтора месяца 500 тысяч, то есть полмиллиона, сумма очень большая. Мы ведем, как говорится, работу, ходим, просим людей. Ну, многие, понятно, многие люди реально не могут просто заплатить. Ну, субсидия на вашу послугу не працює? Что-что? Субсидии на ваши послуги не працюють? Вони да. працюють в цілому, так, на субсидии, всі комунальні послуги? Субсидия работает, да, оплачивают нам, да. Ну, ходим, работаем, просим людей, как говорится, рассказываем свои проблемы, они нам свои. Некоторые понимают нас, как говорится, оплачивают свои долги. Некоторые не понимают, не оплачивают. А ситуація з субсидіями, я недаремно запитала, я знаю, що деяких підприємств саме заборгованість, вона включає ось цю заборгованість від держави, тут значно пізніше перерахують. Чи в цих 643 тисячах є частина від гарантованих коштів, які держава має заплатити за субсидії? Да, нам в цьому году, от, будемо говорити, на сьогоднішній день, да, нам пільги государства не должно, нам должны субсидии за два месяца, январь-февраль. Ну, это, понятное дело, это не полмиллиона. То есть, но очень маленькая, как говорится, часть процентная. Вообще, как говорится, много должны жители города. Це здебільшого ті, хто принципово не сплачують, чи можливо, ну, раніше була така тенденція, що люди просто, і ми озвучували цю тему в ефірах, що люди просто не знали, що ваша послуга винесена окремим рядком у квитанціях, от як зараз? Ну, зараз, як говориться, люди розуміють, що вона виведена, ми не раз вже розмовляли, люди дзвонять нам, ми, коли заключаємо договори, ми і телефончики свої даємо, тобто можна и по телефону позвонить, и придет там, в субботу или в воскресенье, когда удобно человеку, или во второй половине дня придет на дом и заключит договор. По работе люди знают, как платить. Я вот ходил сам по химикам 14 с должниками. Ну, многие люди просто выходят и говорят, мы же не просим вас, вы не вывозите нам мусор. То есть, ну, так нельзя, понимаете, не вывести мусор невозможно, потому что в городе нету ни одного подъезда, где была бы стопроцентная неоплата. То есть, ну, как мы можем не вывести с этого подъезда, если, допустим, там 60% даже пускай оплачивают, 40% не оплачивают. То есть, ну, 60% оплачивают, потому мы не можем не вывести с этого подъезда, не то, что с дома. Домов, понятно. Самый 26-й дом Григорьевского десанта 26, это единственный дом в городе Южном, который не имеет ни одной копейки долгов по вывозу твердых бытовых отходов. Жители не имеют. Это Григорьевского десанта 26. Это самый, как говорится, такой примерный и образцовый дом, который показывает всем пример. Це тенденція в них зберігається якийсь час? Чи да, це? Да, да, да. Это не місяць, не два, это на протяжении длительного времени этот дом не имеет, к сожалению, ни одной копейки долга. На радість. Да, да, да. На жаль, на радість для вашого підприємства. Потому что, да, и хотелось бы, как говорится, чтобы все дома так работали, но... Ситуація із сміттям у культурній столиці Львові вийшла за всі межі. Я думаю, що впевнена, що про це знає в нашій країні тепер кожний завдяки яскравим новинам. Яка ситуація в Южному? Я маю на увазі ось той полігон, на який вивозиться наше сміття. Чи є якісь перспективи, що його ємкість...
ну, закінчиться, да. Які ці перспективи? Полігон, на який ми зараз транспортуємо тверді битові відходи, крупногабаритний мусор, ну, як говориться, вічного нічого нема. Угу. Тому що це не городський полігон, це сільський полігон, тому, як говориться, по масштабам не сильно большой, ну, еще, как говорится, год-два, может, нам хватит туда возить отходы. Потом в округе города, как говорится, нашего нету больше. Самый близкий полигон это будет либо город Героя Одесса, либо город Николаев. По разнице, по расстоянию практически одинаково, что туда 100 километров, округ будет 200, что Николаев. А тобто, відповідно, в нас є ще рік чи два до значного зростання тарифу? Ні, ну поки, як говориться, тариф, розумієте, смотрите, повищення тарифу, от коли ми останній раз, ми робили його просто коректировку тарифу, угу. Да? Ми підняли заробітну плату, яка була піднята, і тільки різницю по топливу. Все. Тобто, якщо топливо от буде стояти на протязі року, як говориться, ну, ніяких, я розумію, так ми ж розуміємо. Ніяких розмов, як говориться, о повищенні тарифу ми не можемо вести. Ну, якщо топливо буде, понятно, якщо воно там підніметься на 50, на 70 копійок, ну, воно до гривні, то ще, як говориться, ми можемо, якщо підніматися буде топливо 2 гривні і більше, то, як говориться, ми теж не можемо. Я маю на увазі, що відстань да, може збільшитися. Да, увеличиться розстояння, звісно, одразу підніметься тариф. Угу. Тут фактично в два рази. Чи, ну, я не знаю, наскільки спілкуєтеся, можливо, з аналогічними підприємствами в сусідніх містах, чи розглядають вони цю ситуацію якимось чином, чи, можливо, якийсь новий полігон може бути створено, чи є якась комунікація з цього питання? Ну, поки що, як би, поки ні. Як говориться, в Одесі як був полігон, так і є, як говориться, більше ніхто нічим, к сожалению, поки що не займається. А право вивозити на якийсь конкретний полігон, його треба якось укладати договір чи просто сплачувати певні кошти? Ні, без, ну, без договору, як говориться, вивоз не може відбуватися. Для того, щоб произвести вивоз на полігон для захоронення, потрібно заключити договір. От у нас договір офіційний з компанією, яка содержит полігон для захоронення. Тобто ми маємо договор, маємо тариф їхній утверджений, тобто це не наш тариф і не утверджують його. Нам тільки дають дозвіл на заключення договору. Тобто тариф на захоронення – це їхній тариф і наш тільки договор заключення. Договору. Ми заключаємо договор і починаємо вивозити відходи. Ну, тобто, я маю на увазі, ви можете заключити цей договір незалежно від територіальної прив'язки. От ви озвучили, да, що є у Миколаївській області. Ну, це без різниці в місті Миколаєві, в місті Одесі, там, або ще далі в місті. Це без різниці, як говориться, заключив договір роботи. Тобто, нету, що Миколаївська область вже не має права, як говориться, заключити договір з містом Южним. Тому що це Одеська область. Можем заключать, если компания согласна принимать, мы заключаем договоры и работаем. Жюри, мы одно время возили, когда здесь была проблема в Дуфиновке, был закрыт полигон в Степановке, куда мы сейчас возим, мы еще не работал там полигон, и мы заключали договор и возили в город Николаев. Наш ефірний час підійшов до завершення. Дякуємо, що були сьогодні з нами і розказали, що в нас не така критична ситуація, як у культурної столиці нашої держави. Нашим телеглядачам я нагадую, що це програма про тиждень, і ми працюємо у прямому ефірі. В нас буде зараз коротка перерва, за яку біля мене зміниться гість. Це буде Микола Петриков, директор комунального підприємства водопостачання та каналізація. Ви зможете поставити йому запитання у рамках програми «Алло ЮТВ». Це буде ще одна додаткова програма, додатковий час. Поки що запишіть наш номер телефону. 215-81 та наш сайт evmig.com. Саме на цих майданчиках можете приєднатися до бесід. Не перемикайте.
Олег, сколько перерыв? Олег.